Друзі, наш файний ранок продовжується. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Зараз нас на прямому включенні лікар-стоматолог Віталій Фесик. З ними поговоримо про те, як уникнути і як боротись із зубним болем в умовах карантину. Отож, вітаю тебе, Віталію, в нашому прямому ефірі. Розкажи нам насамперед, що може бути причиною зубного болю, якщо зуб виглядає здоровим та непошкодженим. Найчастіших причин такого болю дві. Контактний карієс і прорізування зубомудрості. Карієс – патологічний процес, що полягає в поступовому руйнуванні зуба. Контактний або прихований карієс – назва відповідає сама за себе. Жувальна або ріжуча поверхня зуба виглядає здоровою і непошкодженою, а карієс розвивається між зубами. Внаслідок недостатньої гігієни – найбільшою мірою, якщо ви не використовуєте зубну нитку чи йожик. Коротко про механізм дії. Емаль – найміцніша тканина організму, покриває коронку зуба. Дентин – тканина, що знаходиться під нею, більш м'яка і менш мінералізована. Відповідно, приховано і зазвичай безболісно карій створює вхідні ворота у емалі, руйнуючи її. А в підлеглих тканинах прогресує в рази швидше, тим самим швидко руйнуючи зуб. А як виявити такий карієс? Виявити такий карієс важко, тому що зазвичай перебіг безсимптомний, а зуб візуально, повторюся, виглядає здоровим і непошкодженим. На ранніх стадіях це може зробити лише стоматолог, але й тільки після детального огляду зі збільшенням чи ретельній рентген-діагностиці. Ще один плюс до того, чому стоматолога потрібно відвідувати регулярно, навіть якщо нічого не болить. Можна зробити це і вдома, але коли зуб візуально здоровий і непошкоджений, але на контакті вже зруйнований. В такому випадку при використанні зубної нитки останнє буде зачіпатись або навіть і рватись. Зрозуміло. І все ж, чи можна зняти біль? Що прикладати і що приймати? Зняти такий біль можуть два види обезболюючих таблеток. Анальгетики, які гальмують діяльність центрів болю в головному мозку. І нестероїдні протизапальні, що зупиняють запалення, що приводить до швидкої обезболюючої дії. Найяскравішим прикладом анальгетиків є анальгін, темпалгін, сульпатеїн, кетанол. Нестероїдних протизапальних – ібупрофен, мімесил, новіган, денембол. Знаєш, Віталію, є певна категорія людей, які говорять, та переболить мене той зуб, та й все буде добре. Скажи, будь ласка, чи можна перетерпіти біль? Переболить? Так. Чи можна перетерпіти? Тверде ні. Прогресуючи, запалення поширюється далі, тим самим провокуючи запалення нерва чи оточуючих тканин, що вимагає більш складнішого лікування. А якщо біль пройшов, то зуб вже можна не лікувати? Чи як? Якщо запальний, патологічний процес, тобто руйнування зуба почалось, його негайно потрібно відновити. Коротко. Запалення – це здорова відповідь організму на пошкодження. За перебігом є два види. Гостре, що триває декілька днів і має виражені симптоми. Біль, може бути температура, набряк, і хронічне, яке перебігає безсимптомно і довготривало. Біль – це сигнал. Вкрай потрібна реакція нашого організму на те, що з ним щось не так. Якщо ж неприємні відчуття з'являються, потрібно негайно звертатися до лікаря. Якщо орган не болить, це абсолютно не ознака того, що з ним все добре. Це результат переходу гострого перебігу запалення у хронічне. Добре, а якщо вже дійшло до запалення, саме за межами зуба, що робити в такому випадку? За таких умов потрібно лікувати і зуб, і вражені тканини за межами зуба. Не хотілося б говорити про ускладнення, але вчасно неприлікований зуб може бути причиною вкрай важких ускладнень. В певних випадках навіть смертельних. Зрозуміло. Ну і на кінець, ще скажи, будь ласка, Віталію, як супроводжується і як відрізнити карієс від прорізування зубів мудрості? І що робити в такому випадку? Важливим моментом діагностики є рентгенологічне обстеження і детальний огляд зі збільшенням. Симптоматично. При карієсі біль короткотривалий і виникає після подразнення хворого зуба їжею. Якщо розвивається пульпіт – запалення нерва. Біль ниючий, тривалий
і найбільш виражений вночі. Ви не можете ні спати, ні їсти. Для прорізування зуба мудрості характерний безпричинний періодичний біль. Дякую, у нас на прямому включенні був лікар-стоматолог Віталій Фесик.